Дубровицький район, село Людень. У тамтешному лісі за орієнтуванням місцевих жителів правоохоронці знайшли автомобіль, начинений зброєю. Тут автомат Калашникова, 54 патрони та граната F1. Напередодні селяни звернулися до міліції та повідомили про незнайомців. Невідомі чоловіки погрожували зброєю. У них виник конфлікт з місцевими жителями, під час якого 26-річний Олексій взяв автомат та вистрелив чергою вгору. Зловмисники зрозуміли, невдовзі на них чекає зустріч із правоохоронцями. Чоловіки кинули і своє авто, і арсенал зброї та втекли. З'ясувалося, що за кермом автомобіля був 26-річний уроджений Черкас та 26-річний житель Житомирської області. Молодики приїхали в район з однією метою, з метою наживи. Вони мали на меті видобувати сонячне каміння. Яким чином ці хлопці хотіли видобувати бурштин на Поліссі, поки невідомо. Адже окрім зброї у авто правоохоронці більше нічого не знайшли. Відомості по цьому факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Правоохоронці розшукують підозрюваних чоловіків. Якщо їх спіймають, їм загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.